Ігор Калашников декілька років керує фірмою, що встановлює та реставрує димоходи, пічки та системи вентиляції. Замовлення, каже, надходили різні. Саме в старих будинках монтажники знаходили цікаві речі. Іноді колишні господарі ховали свої цінності у камінні на відстані витягнутої руки. Ігор каже, це вірна ознака поспіху. Нашому місту більше 200 років. Якщо взяти його історію глибоко, тут і Петлюра бігав, і Махно бігав, а люди були і зажиточні, і просто хотіли спокойно жить, и каждый хотел спрятать прощурный день, мало ли как перевернется. Потому что был случай на углу Комсомольской и Ленина, там так дом, он как крепость построенный, и ремонтировали там квартиру, отрывают наличник и находят мешочек с долларами. 36 доларів, це ще дореволюційних. Знайти скарб у старому будинку довелося і самому Ігорю. Це жіночий срібний гаманець. В ньому залишився браслет з монеток, датований 1882 роком. Хто-то спрятав, може, про чорний день, а може, на самом деле, до банальності просто від мужа п'яницю. Ще в старих будинках димарям зустрічалися справжня зброя та родинні альбоми, що теж були сховані. Як припущення, господарі намагалися зберегти в таємниці сімейні зв'язки. Рибними місцями схованок заощаджень історики називають підвіконня, вентиляції, каміни, дверні блоки, стильові перекриття та стіни. Саме в останніх нерідко знаходили справжні монети. Іноді їх тут залишали на щастя. Декілька тисяч радянських рублів від тодішньої влади отримали будівельники, що реконструювали будинок по вулиці Столярова. У 81-му році під стелою вони знайшли скриню, залиту воском. Коли її відкрили, виявили декілька сотень предметів столового срібла, що були справжніми витворами мистецтва. Там клейма стояли ювелірних фірм, дуже відомих. Це Москва, Санкт-Петербург, це Париж, це Лондон. Це було дуже хороше столове срібло і було прийнято. Это решение часть вот этого столового серебра, которая представляет действительно историческую ценность, передать в исторический музей. Подібні знахідки, кажуть, в історичному музеї – це своєрідні заощадження. Адже історія пам'ятає 17 роки минулого століття. Тоді гроші не мали цінності, адже влада змінювалася. Разом з нею і національна валюта. Такі речі ховали навмисно, з розрахунком повернутися. Проте у багатьох, видно, не вийшло. Анна Вернігорова, Андрій Лисенко. Новини 9 каналу.